скло везли вантажівкою через Херсон. Після прибуття автівки її зважують на вагах 9,5 тонн. Микола Грубий – співробітник Національного природного парку Білобережжя Святослава. Протягом 3 місяців він разом із колегами займався сортуванням сміття. На території Кімберської коси розташовані рекреаційні пункти, на яких з початку сезону встановлені відповідні контейнери, де збирається пластик, скло та органіка. Органіку ми ввозимо раз в тиждень на ближайший полігон в Голопристані. Продовж сезону ми збираємо та сортуємо сміття. Наслідки цього діяння ми зараз бачимо. Ми зібрали КАМАЗ скла. Це перший вантаж на переробку сміття з Кінбурна. У мішках бите несортоване скло. Вартість кілограму – 30 копійок. Бите скло ми відправляємо на Одеський завод скловиробів. Там його будуть переробляти, потім з нього робитимуть ті ж самі пляшки або якісь інші скляні вироби. Ми – посередники між комбінатами, підприємствами та населенням. Нам, наприклад, може будь-хто принести та здати сировину. На території Кінбурської коси працювало 6 пунктів роздільного прийому сміття в різних зонах відпочинку. До сортування долучались громадські організації. Народ під час заселення відразу інструктують. Ну і просять людей, аби вони, так би мовити, звикали до екологічної культури. Що сортування сміття, якщо кожен буде після себе це робити, це абсолютно похвально. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.